Правильно гасити пожежу та вибиратись із надзвичайної ситуації. У Чернівцях тривають заходи «Школа безпеки». Як користуватись вогнегасником, пожежною автівкою та екіпіруванням рятувальників, працівники ДСНС вчили дітей та молодь з інвалідністю. Серед учасниць – 11-річна Мирослава Радіонова. Дівчина каже, після цього майстер-класу роздумує, аби в майбутньому стати рятувальницею. Я сьогодні навчилася, як запобігти пожежі, які правила поведінки на воді і під час літніх канікул. Також рятувальники міста пояснювали малечі, як діяти під час пожежі при виявленні підозрілих і вибухонебезпечних предметів. Крім теоретичних знань, діти також зможуть дізнатися про роботу рятувальників, приміряти одяг рятувальника, ну і взагалі відчути себе на певну мить, як то бути справжнім рятувальником з допомогою наших працівників. Подібні заходи біля департаменту соціальної політики намагаються проводити щотижня, розповідає Марина Скрипник. Впевнена, такі навіть недовгі зустрічі здатні в майбутньому врятувати життя. Наші діти мають бути готові, що небезпека може бути і тут, і вони мають знати, як себе поводити у тих чи інших надзвичайних ситуаціях. Надзвичайники наголошують, правила безпеки мають знати усі, а особливо молоде та амбітне покоління чернівчан. Максим Берник, Сергій Третяк. Новини Чернівців. Телеканал Сі4.